У Рівному на сьогоднішній день велика проблема з влаштуванням дитини у дитячий садочок, особливо тим батькам, які у Рівному не прописані. Дане розпорядження, але в усній формі, видав міський голова Рівного Володимир Хомко. Варто сказати, що це розпорядження є протизаконне, тому що воно суперечить Конституції України, закону України про дошкільну освіту і, зрештою, порядку положенню про реєстрацію в електронну чергу, яка була прийнята Рівненською міською радою. Бо там пункт 3 зазначає чітко, що в електронній черзі мають перебувати діти, які зареєстровані або проживають на території міста Рівно. Любов Романюк дане положення пов'язує з браком садочків у місті і додає, що з такою проблемою стикаються найчастіше молоді сім'ї, які не є рівнянами, але проживають у місті на зйомних квартирах. Дитя підростає, у мами закінчується декретна відпустка, з якої вона має виходити йти на роботу. Натомість їй немає куди подіти дитя, бо до садочка його не приймають. Дане рішення міського голови, я не можу за нього пояснити, але воно пов'язано з браком місць у дошкільних закладах. Справа в тому, що я станом на 15-й рік на 100 місць у садочках перебувало 165 дитин, це незвичайне навантаження. І до садочків не потрапило близько 2500 дітей, зареєстрованих у черзі від 2 там, до 6 років. І це проблема. Але вирішувати її забороною і поділом дітей на місцевих і місцевих, на мою думку, дуже дивно. Депутат стверджує, що батьки, які працюють у Рівному і сплачують податки у місцеві бюджети, все-таки мають право влаштувати своє дитя у садочок. Натомість міський голова Рівного Володимир Хомко зауважує, якщо ми йдемо в Європу, то повинні дотримуватись європейських стандартів. Якщо, наприклад, абаровські діти хочуть бути в рівненських садочках, то ласкаво просимо, ми хочемо з'єднатися з Абаровим. Давайте з'єднуємося, і ваші діти будуть в наших гуртках, школах, садочках. Тому що ми тратимо свої субвенції на ваших дітей. Це несправедливо. У вас є свої субвенції, є свої діти. Нам не вистачає 1000 місць. Тому якби у нас були лишні місця, Бог з ним. І то, якщо ви є родичі в Штатах, ви в житті не поведете в школу, все розділено на шкільні округа. Тільки в тому місці, де ви живете, маєте менше грошей, живете в біднішому районі, маєте трошки більше, переїжджати в інше. Але з біднішого вести в іншу школу не поведете, і в Італії не поведете. Так у всьому світі, ми ж йдемо в Європу. Натомість рівняни не проти, аби діти, які у Рівному не прописані, все-таки ходили до місцевого садочка. Чого ні? Діти – це… Чого діти повинні страдати? По-моєму, ні. Якщо люди тут працюють, інгородні. Я то казав. Ну, Конституція не заборонено. Мають право. На рахунок того, чи є місце, це вже інше питання. Так, я рахую, що не заборонено, і мають право. Тяжко сказати, але ж якщо у них там ситуація критична і нема де подіяти, а вони працюють, то можливо і можна. Якісь, напевно, має на увазі приватні, бо так думаю, що так, або державні теж черги великі. Єдиний вихід, який бачать місцеві депутати, це або добиватися правди через суд, або купувати квартиру у Рівному. Але і це не дає 100% результат, що вашу дитину таки візьмуть до садочка. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко, Зоряна Жильчук та Павло Невосенко у ритмі подій.